Лікар Володимир в обласній дитячій стоматологічній поліклініці за зміну приймає до 15 маленьких пацієнтів. Звертається в основному з гострим зубним болем. Серед головних причин псування зубів у дітей – брак фтору та недбалість батьків. Малечі дозволяють надмірно споживати шоколад, печиво, солодкі газовані напої. Усе це прямо впливає на стан ротової порожнини. Зменшення кількості швидко засвоюваних вуглеводів – це, як всі знають, шоколад, це печення. Не робити перекуси, а робити повноцінний приймання їжі. Це обід, сніданок, можливо, це буде другий сніданок. Але після цього я рекомендую з'їсти щось тверде. Це може бути яблуко, це може бути навіть просте ополіскування водою. Зазвичай коридори стомат-поліклініки переповнені, особливо в період шкільних канікул. Окрім звичного огляду, тут надають різносторонню допомогу з лікування та видалення зубів. Ходили до лікаря, зараз у неї молочний зубик випав, та вже мусили звернутися до лікаря, щоб другі не дати пропасти другим, бо вже є такі, що вже постійні зуби. Зараз прийшов такий момент, що обов'язково треба йти, бо дівчинка росте, внучка росте, вже 12-річна, і то рот треба відкрити, щоб було гарно, красиво. 98% закарпатських дітей страждають від карієса. Таку складну ситуацію деякі спеціалісти пов'язують з мінімальною кількістю фтору у питній воді та генетичною спадковістю. Часто труднощі із зубами зумовлені від народження, тому потенційним мамам потрібно дбати про своє здоров'я. 98% дітей, зубів дітей уражені карієсами. Тобто фактично із 100 дітей двоє не мають проблем із зубами. Цифра ця катастрофічна, вона набагато вища, ніж середні показники по Україні. Знову таки, говорили раніше дуже, звертали увагу на те, що регіон є дефіцитним біогеохімічним по йоду і фтору. Це ті два мікроелементи, які потрібні для нормального формування зубів. Але, наприклад, в Швейцарії, де є такі самі показники йоду і фтору, 5% дітей мають карієс, а 95% не мають. Стоматолог Володимир Ковач радить своїм пацієнтам лікувати зуби вчасно і бажано раз в півроку проходити профілактичний огляд, адже від здорових зубів залежить здоров'я людини.